згадуємо те, яким був початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, до Львова, ділимося тими моментами, які нас найбільше зачепили, запам'яталися. Поділіться і ви з нами тим, що у вас зараз викликає. Давайте такий, знаєте, найбільший захват від того, що було. От що здивувало вас? Чи було щось таке? Ні, не було нічого такого, що мене здивувало. Я вже у своїй політичній роботі і життєвому бутті давно вийшла за межі здивування або обурення. Просто я розумію, що часом для того, щоб остаточно народ пробудився, він, на жаль, має перейти через долину сліз. Це не цинізм, це такою є правда, бо чомусь сьогодні і вчора говорять передусім про рік, начебто. Війна почалася 24 лютого минулого року, а війна почалася, на мою думку, з січня 2014 року. І суспільство абсолютно дистанціювалося тоді від цієї війни страшної і дикої, яка тривала на третині окупованого Донбасу. Тодішня влада знайшла упаковку для цієї страшної бойні. Упаковка з трьох літер, а саме АТО. Потім це АТО було перейменовано в ООС. І ми таким чином від 2014-го, щонайменше до 2019 року, поховали понад 15 тисяч наших воїнів. Одна частина країни в цей час прекрасно відпочивала, провадила свій мирний спосіб життя, інші, найпасіонарніші, вже абсолютно і сповна були втягнені у велику війну. Тобто велика війна, на мою думку, почалася з пострілів на Майдані у Самвела Нігояна і Михайла Жизневського, а потім загинув Сеник наш, який приїхав, до речі, з свободівцями туди. Ну, а далі вже понад 100 героїв Небесної Сотні. І безпрецедентний спосіб боротьби із реальністю, невизнанням цієї війни, коли 15 лютого президент Порошенко в 15-му році заявив, що ми маємо перестати стріляти. Так, ми перестали стріляти. Ми перестали стріляти, вони не перестали. Тобто ця катастрофа, до якої ми послідовно і системно йшли, сягнула свого апогею у День Незалежності, в ніч з 23 на 24 серпня, коли у нашу державу вторглися збройні війська України, а саме 9 батальйонів, понад 3,5 тисячі осіб. Власне, про це нам треба говорити. Я думаю, що це зовсім немало. 3,5 тисячі осіб, 60 танків, 320 БМП, 60 гармат, 45 мінометів. Це що? Не війна? Це війночка якась така? Це епізодичок невеличкий? Потім, знову ж таки, сором'язливо, це АТО було перейменовано в ООС. І до чого я проваджу це все, шановне панство? До того, що от нещодавно було засідання міністрів фінансів G20, де країна, яка проводила це дійство, відмовилася чітко сформулювати своє ставлення до того, що відбувається в Україні, тобто категорично відмовилася називати це війною. Так само, як не називає це війною Китай. Китай називається конфліктом, і ми бачимо це слово у його нещодавній дивній заяві, і взагалі з якої рації Китай має вказувати нам якісь свої формули миру. І Індія, і Китай не називають речей своїми іменами, що абсолютно суперечить насправді східній філософії. Задайте Конфуція, який казав, що якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Ми неправильно це називали від січня 2014 року до 24 лютого 2022 року. Тепер неправильно це називає Китай, неправильно це називає Індія. Головний дипломат Борель закликає усвідомити, що московити – це великий народ. Всередині Європейської унії ми маємо ще одного Путіна на прізвище Орбан. Зброю нам дають чайними ложечками, хоч надзвичайно швидко нас роззброю
відстоювали, коли підписували Будапештський меморандум. Перед тим нас дурили тим, що начебто ніхто нам нічого не гарантував, нас просто запевняли, тобто розпочали війну слів guarantee і assurance. Я не знаю, це за яких дурнів нас треба мати, бо кожен з нас може подивитися у словник і побачити, що guarantee і assurance – це є абсолютні синоніми. Тому мене нічого в цій справі не дивує. Крім того, звісно, що ми маємо цей плюс і мінус. Плюс полягає в тому, що українці завжди боролися за свою державу. І найяскравіше це свідчить найстрашніший період у нашій історії 18 століття, коли в абсолютно безумовних обставинах Пилип Орлик ішов двома безвольними походами в Україну проти Петра. Він ці два походи програв. Потім події 17-21 року, коли всередину країни заходить пасіонарний і Омелюнович Павленко, і Тютюнник, Юрій Тютюнник, другий зимовий похід і перший зимовий похід. Ви уявляєте, яка пасіонарність, який нечуваний і небачений героїзм. Люди йдуть в лігво ворога. Ну і події базару, де розстріляно понад 360 воїнів УНР, але вони робили цю колосальну спробу. Далі просто неосяжний героїзм української повстанської армії, яка бореться понад 10 років, не маючи держави, не маючи зброї, не маючи грошей і не маючи жодної найближчої перспективи, маючи ж сильну віру і несамовиту пасіонарність, і несамовиту відповідальність перед своєю землею. Коли тобі Господь подарував цю землю, ти маєш сповнити найважливіший обов'язок її – захистити. Тому те, що було 24 лютого, коли чоловіки масово йшли в територіальну оборону. У мене відразу запитання, чому закон про територіальну оборону було ухвалено щойно в січні 2022 року? Що ж робила влада в 2014 році, коли йшла так звана по їхньому АТО? Так от ці чоловіки, які пішли в територіальну оборону, відразу рушили на Київ. Для мене це все було логічно, тому що це моє середовище. Я не перебуваю в інших середовищах. Щойно відбулося звільнення Києва і Київщини, а це 3-4 квітня. Вони вирушили далі на Харківщину, а тепер осередком оцього найвищого українського героїзму є Бахмут. Ось такі мої спонтанні думки на теми того, що ви запитали, але якщо вже дуже близько про нашу з вами спільну працю, то я 24 числа йшла записувати ген українців. Тому що я розумію, що ті люди, які в запіллі, чи як ми звикли називати це слово, в тилу, ми з вами маємо у десятеро більше зараз працювати, ніж працювали до цього часу. І ви однозначно це робили протягом цього року. Тут я можу лише, ну, не те, щоб підтвердити, а просто всі за цим спостерігали. І велика кількість інтерв'ю і тих програм, які справді ви записали, це надзвичайна робота. Це важливо. Ну, от зараз якраз ви відірвали мене тим етером. Дякую вам за це. В четвер ми будемо записувати три наступних гени. Гени будуть непрості. А один з тих генів про видатного українського письменника, дуже мало відомого, але знаєте, що він зробив у своєму геніальному романі, поки що не назву цього роману, він, власне, осмислював оцю українську незнищенну боротьбу, і він намагався дослідити в людині ось цей ген героїзму і ген повстання. Як це стається, досліджує він, що людина раптом вирішує жертвувати своїм життям задля свободи своєї батьківщини. Коли прокидається оця природа твого гену, от природа твоєї національності, природа твоєї неповторності. І щоб надати оцьому явищу неймовірної глибини, він заходить в біблійну історію, бо всі ми туди приходимо і з цього ми виходимо. Він заходить у біблійну історію, а саме в життя Івана Предтечі. І досліджує, власне, спосіб мислення Івана Предтечі і пошук істини. Ось ми цю істину зараз під час цієї національно-визвольної війни показали цілому світові. Ця наша істина палахкотить кров'ю наймогутніших людей, але в інший спосіб ми не зможемо розпросторити своєї сили на всі терени України. Дуже важливо, звісно, що після вступу до Європейської унії ми жодною мірою не маємо розчинитися у цій організації,
а маємо брати приклад, власне, з Польщі, наскільки Польща вміє належати до якихось спільнот, але разом з тим зберігати свою ідентичність. Я думаю, що нам буде з тим набагато складніше, тому що війна застала нам, застала у нашій країні ще надто багато людей, які не усвідомлюють, якого вони роду і племені. У цьому полягає одна із найбільших наших проблем, яким нам треба розв'язувати. Пригадуйте, казав Маланюк, щойно утвердивши свою державу, нам доведеться ще десятиліттями і зживати, це його слово, нашу бездержавну свідомість. Війна будить цю державну свідомість. Війна доводить, що держава – це не просто якесь утворення. Війна доводить, що держава – це твій дім, який має бути на замку, і твоя хата має бути озброєна. А нас весь той понад 30-літній час роззброювали, і ми прекрасно знаємо, що оці ракети – X-22 чи Х-22, як вони називаються, ми їх віддали Московії, понад тисячу одиниць ми віддали Москві, винищувачі ми свої порізали, а тепер ходимо з протягнутою рукою по світу і зазираємо в уста Байдену, дадуть нам F-15. Я розумію, що це технологічно щось набагато вище, ніж те, що ми мали, але просто сам факт ідеологічно, ми абсолютно не були готові до розбудови сильної потужної нації. Ми плили за інерцією, поборюючи власних, передусім, патріотів чи націоналістів. І ось війна постукала в двері і ракетами влетіла в спальню до кожного. Сподіваюся, це пробудить українське суспільство, і ми зрозуміємо, що основне міністерство наше – це не Міністерство оборони, хоч я говорю про зброю, що основне наше міністерство – це Міністерство освіти. Тому ось цей проєкт, який ми з вами спільно робимо, а саме «Ген українців», це, власне, наш спільний внесок у силу знань для кожного з нас. Тому що знання роблять нас впевненими, роблять нас непохитними і роблять нас дуже мотивованими в тому, щоб захищати саме наш дім, наш національний дім. Але як все-таки прекрасно, погодьтеся, що ми мали можливість протягом цього часу спостерігати ось за цим таким відродженням і піднесенням українців. Тому що якщо ми чекали, що тут у Львові візьмуть зброю і будуть відстрілюватися, якщо це буде потрібно, якщо на нас нападуть, не дай Боже, десь там з боку Білорусі, чи взагалі будь-де звідки. А потім в перші дні цього протистояння ми побачили, як в Херсоні, як в Бердянську люди з голими руками йшли на ці танки. І реально побачили людей в Києві, які, я от собі пригадую, таке відео було теж на початку, коли іноземні журналісти мали якесь включення, а там просто підійшов чоловік. Він, щоправда, російською говорив, але це от такий, ну, був типовий киянин, який каже, ну, що ви тут говорите, скільки можна говорити, нам треба йти захищати нашу землю. І там дістав якась зброя в нього була в руках. Він каже, от треба йти і знищувати ворога, нам нема часу на ці безкінечні розмови. Я про те, що це все, ну, якби, це насправді, мені здається, велике щастя це побачити на власні очі, бо про це можна там було раніше почитати в історії, що в нас справді українці були на таке здатні, а тут ми все спостерігали в прямому ефірі. Маєте в цьому рацію, але хто читав нашу історію? Утім, той суть полягає, що, знаєте, як в Ліни Костенко, стоять осінні ліси, здивовані від власної краси. Зараз не осінь, а весна, оце вже на порозі, і лесен день. Прийшла, як там каже вона, на шлях я стала ранньою весною. Так от, хто вивчав цю історію? Хто показував українцям те, що вони герої? Знову ж таки, згадую про цього Мосенза, який абсолютно не був українським патріотом, почалася Перша світова війна. І ось він служить у війську. Не маючи жодного патріотичного духу, служить за інерцією. І бачить, як між собою деякі люди розмовляють українською мовою і говорять якимись такими незрозумілими для нього патріотичними категоріями. Бо в нього все в житті склалося, він вихований на московській культурі і так далі.
І йому потрапляє до рук історія України Грушевського. Звісно, Грушевського як політика ми тут оцінювати не будемо. Він читає історію України Грушевського і приголомшений українським героїзмом. І в нього пробуджується оце шалене почуття гордості, що він належить до предковічного українського роду, хоч там в глибині його батьки литовці, поляки і так далі. Тобто, наскільки суспільство впродовж 30 років давало українцям це відчуття, що ми велика нація? Ні, навпаки, створювали міфи про меншовартісність. Саме меншовартісність закидували через засоби масової інформації. Той же ж президент України Зеленський активно працював на цей московський наратив у своєму 95-му кварталі від 2006 року, виставляючи у своїх комедійних номерах недоумкуватого українця. Пригадуєте, Кошовий, який він грав ролі, надягаючи на себе гуцульського кептарика. І взагалі всі ці шоу дебільні, які обов'язково мали за потребу висміювати українця. Чомусь українець в тих шоу говорив якою мовою? Суржиком або ще якимось недолугим наріччям. А московит завжди мав привабливе обличчя. Тому для багатьох людей те, що реально сталося, було подивуванням, але жодною мірою не для мене. Тому що якщо б українці знали подвиг покоління героїв Базару, навіть героїв Базару, тобто навіть герої УНР, де провід не мав націоналістичної свідомості, а був ездеківський. Якщо б наше суспільство читало історію ОУН-УПА і читало праці, до прикладу, там, чи Васиян, чи Линкавського, чи Федуна Полтави, чи інших, це би було сприйнято як абсолютна певність, що саме так воно буде, що ми не втратимо своєї землі, що ми відіб'ємо Київ. Тобто нам впродовж 30 років бракувало знань про самих себе. І ось що ми тепер отримали. Не знаючи про себе теоретично, не знаючи своєї історії, ми отримали практичні знання. На жаль, ці практичні знання ціною життя найкращих через те, що погані не вчилися і не хотіли вчитися. Дуже би хотілося, щоб ми не розтрясли на дорогах Європи оцього патріотичного захоплення самим собою і знову не кинулися когось наслідувати, комусь служити і вибудовувати якийсь знову чужий пріоритет. Як не московський, то тепер, скажімо, космополітично-європейський чи, скажімо, англійський. Тобто, якби це так не сталося, щоб ми раптом замість московсько-українського суржика не створили англійсько-український суржик, який вже точно на старті. Тобто ми знову ж таки не демонструємо цієї абсолютної певності. Це я вже кажу як досвідчена особа, що пройшла Майдан, бо Майдан викликав не менше зачудування. І тоді на озброєний Беркут люди йшли з дерев'яними щитами. А зараз наші хлопці, які кинулися захищати Київ, все-таки мали джавеліни. Це також велике надбання вже, так би мовити, що тут президентська влада зорієнтувалася і показала, що вона є на місці і буде боротися і змагатися. Тобто, можливо, тепер суспільство, яке йшло згубним гедоністичним шляхом, зрозуміє основне призначення життя і від Лесі Українки, і від Івана Франка, і від Тараса Шевченка, але ж боротись значить жити. Тарас Григорович, перепрошую, лиш боротись, значить жити, Іван Франко, борітися, поборете, Тарас Григорович Шевченко і Леся, яка сьогодні прийшла в світ, слово моє, це єдина зброя. Ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Оце, власне, те, що робимо ми з допомогою сили зброї. А насправді, словом маніпулювали, через засоби масової інформації брехали. Українців ховали, справжніх, героїчних, красивих і вільних українців ховали від всіх, а війна широко відкрила вікна.
І ми побачили оцей героїзм на Херсонщині. Хоча ви розумієте, що саме з херсонських степів неперевершений Маланюк. Саме з херсонських степів неосяжний Чикаленко. Той Чикаленко, який фінансував національно-українське відродження на межі 19-20 століття. І що з ним зробили українці? Забули і забили. А щойно тепер українці починають приходити до своєї історії, виряджаються у вишиваночки, розповідають про те, що культура і мова – це ідентичність. Я нещодавно почула в єдиних новинах, що українська мова – це наше все, я мало не звалилася з канапи. Бо як же ж таврували, зокрема, Фаріон за те, що вона таку наступальну мовну політику завжди проводила. Ну, ось так якось воно виходить, що тут треба менше емоцій, а зараз більше вмикати рацію, щоб ми знову не допустили того, що було після Майдану. Коли відразу після Майдану, щоб нейтралізувати оцю пасіонарну силу, нам накинули гасло «Єдина країна, єдина страна». І знову до парламенту зайшов хто? Зайшов Медведчук. Той Медведчук, який вже із якимсь там Сурковим в Москві готує черговий план впливу на мозги українців, які зараз змушені перебувати на окупованих територіях. Тобто, наскільки ми зараз ідеологічно готові кардинально змінитися і перейти до дуже радикальних ідеологічних методів в покаранні колаборантів, відкритих колаборантів і прихованих. Мало забрати депутатський мандат в такої женщини, як Королевська. Якщо у нас досі Шуфрич очолює комітет зі свободи слова, то в мене це викликає величезне, ну, не буду казати європейським словом занепокоєння, мене тріпає від цього. Чому ці люди досі не під слідством? Чому не засуджено жодного депутата Верховної Ради за те, що значна частина з них провадила абсолютно колаборантську політику? Це не штука забрати у них мандат, а штука їх засудити за антидержавну діяльність. Ну, на сам кінець хочеться зачепити ще наш чат. Чомусь сьогодні наш чат в Ютубі зреагував на вашу появу найбільшим питанням. Ну, закинули, так пішло, і багато зараз дискусії. Кирилиця чи латинка на майбутнє для України? Там дуже багато аспектів люди пишуть, і всім цікаво почути вашу думку. Я висловлювала вже на цю тему свою думку неодноразово і робила великий блог про це. Можуть люди зайти на «Українську правду», я і далі там веду блоги. Я зробила цей блог ще тоді, коли таку пропозицію безглузду і нікчемно зробив Клімкін, коли він був міністром закордонних справ Порошенка, і тоді на велике щастя ця дискусія згасла. Коли нам потрібно реформувати правопис, графічну систему? Графічну систему потрібно реформувати тоді, коли вона не відтворює фонетичного ладу нашої мови. Кирилиця сповна відтворює фонетичний лад нашої мови. Первісна кирилиця цього не робила. Через те ми змушені були її реформувати в часи Маркіяна Шишкевича. Коли були зайві знаки, до Шишкевича це ще були юс великий, юс малий, єр, йор, ять і так далі. Упродовж 19 століття кирилиця пройшла дуже активний етап реформування і абсолютно вона не потребує зараз втручання в себе. Це один контекст проблеми. Тепер ті, які вважають, що латиниця наближає нас до європейського світу, я їм всім щиро бажаю купити собі карту і з'ясувати для себе, що центр Європи – це не Лондон, Париж і Мадрид. Центр Європи – це Раків. Тобто центр Європи міститься в Україні. І якщо ви хочете кудись інтегруватися, то інтегруватися треба, не зливаючись з кимось, а навпаки демонструвати свої цінності. Тому я категорично проти латинізації нашої абетки, тому що кирилиця – це не просто наша історія. Кирилиця – це символ нашої самобутності і незнищенності. І нарешті третє. Латиниця виникла на основі грецького письма. Грецьке письмо виникло на основі фінікійського письма. А кирилиця – це і є модернізація грецького письма. Тобто латиниця похідна від грецького письма.
письма. Я вважаю, що це можуть пропонувати лише ті люди, які весь час біжать за якоюсь модою. Люди, які абсолютно не мають свого національного стилю і намагаються лягти під якусь тенденцію. Натомість нам самим, українцям, треба творити свою тенденцію. І нарешті четверте чи п'яте. Всім тим, які ляпають про щось про латиницю, рекомендую спершу дуже серйозно прочитати класичні праці на цю тему. Починаючи від Маркіяна Шишкевича, його азбука і абецадло, суперечка із паном Лозинським, який потім дуже гірко каявся в тому, що розпочав цю дискусію. Далі прочитати блискучу працю нашого видатного класика Івана Франка «Азбучна війна», де він показує абсолютно і повне фіаско такого собі і речика чеха, який намагався нас, українців, загнати у латиницю. І остання крапочка, аби висміяти сучасних латинізаторів, це прошу собі от придбати такий український правопис. Якщо не можете прочитати, то можна, я не знаю, якось притулитися до нього. І тут прочитати про полеміку, яка відбулася між таким комуністом Пилипенком, бо саме комуніст Пилипенко намагався накинути українцям латиницю. І за цю комуністичну новацію латинізації української абетки, крім ось цього Пилипенка, здається, так було його прізвище, проголосував ще якийсь Шевчук, чи хто, навіть прізвище згадати не можу. Тобто ця ідея у 1928 році зазнала повного і абсолютного краху. Себто немає жодного підґрунтя сьогодні для того, щоб знищувати нашу історичну кирилицю, яка виникла на основі грецького письма, як і латинське письмо. А можна ще й помилуватися двома латинськими літерами V і Z на московських танках і взагалі остаточно заспокоїтися. Знаєте що, ми зараз сидимо, і тут нам наші колеги-журналісти в робочий чат підкидують, ми постійно слідкуємо за так званими Google-трендами. І сьогодні, якщо говорити про український сегмент Google, то найбільше, знаєте, що шукають користувачі інтернету на території України? Понад 100 тисяч запитів зроблено, це справді великий тренд, тому що іноді в лідери вириваються там запити 10 тисяч плюс, 20 тисяч плюс, а сьогодні 100 тисяч плюс запит «День української жінки». 25 лютого. Це така ініціатива була, щоб впровадити сьогодні в день народження Лесі Українки, видатної української жінки, щоб скасувати 8 березня і зовсім з ним розірвати зв'язок назавжди. Я так розумію, що нам треба щось просто святкувати, нам треба щось натомість, щоб скасувати зовсім 8 березня, то от цей день пропонують. А як ви до цього ставитеся? Нам взагалі треба день української жінки? Це пропозиція моєї посестри Свободівки, ага, Оксани Савчук. Так, то я би, напевно, тут мала одностайно її підтримувати. Але я проти сепарації чоловіків і жінок. Я сприймаю їх як єдине ціле і як абсолютно приреченість один на одного. І всі ці окремо взяті жіночі організації, окремо взяті чоловічі організації – мене завжди викликали скептичну усмішку, і я тут погоджуюся з Донцовим, який казав, що не треба заганяти в гетто ні чоловіків, ні жінок, бо вони один без одного нічого не зроблять в тому житті. І це таке щастя, що ми є разом. Ідея зробити жіноче свято в День родин Лесі Українки – я ставлюся до цього з усмішкою і взагалі вважаю, що для того, щоб скасувати 8 березня, зовсім не обов'язково заводити щось натомість, хоча б тому, що у нас є історично давним-давно визначене свято матері. Нічого в світі кращого немає, як твоя мати молодає своїм дитяточком малим. 8 березня треба забирати негайно, так само, як якесь там 1 мая і 9 мая, це факт.
Тобто я не можу сказати, що я дуже горю цією ідеєю, розумієте? Я вважаю, що День родин Лесі Українки, він належить передусім матері Лесі Українки, Олені Пчілці, бо саме Олена Пчілка і псевдо дала своїй донечці таке Українка, і це, напевно, єдина в світі письменниця, яка має псевдо назву своєї нації. Тобто вам передають вітання в наших коментарях. Багато хто вас любить, дивиться і раді, що ви в нас з'явилися. Також помічають кицю на вашому фоні. А це та сама киця чи це якась нова? Ага. А яка? Ну та, що у вас завжди була. Я знаю, що у вас був котик, чи це він? Ні, це коли почалося повномасштабне вторгнення, до мене приїхала товаришка моя найближча зі своїм котиком. Mm-hmm. І цей котик найактивніше був у вас в етерах, тому що йому, напевно, дуже подобалося це все слухати. Вже чемно сидів і завжди потрапляв в поле камер. А моя Бела, оця білосніжна, вона вередлива киця і перешкоджає часом нормально працювати. Котик київський тепер поїхав додому і активно наповнює Київ своєю позитивною енергетикою, повідомляє, що там відбувається, так що не можу сказати, що коти між собою мирно тут перебували в березні, квітні, травні. Тому що найважливіше, що? Найважливіше свій відокремлений простір. І ось війна це ще раз підтвердила, як важливо, коли твоя хата захищена і коли в своїй хаті пануєш тільки ти. І киця моя, коли до неї прийшов чужий кіт, звісно, дала дуже агресивну реакцію. Ну і перемогла. Так само і українці переможуть неминуче у цій війні, тому що вони дуже адекватно зреагували на вторгнення Дикої Орди.